статистикою, це вік десь приблизно від 8 до 12 років. І можна сказати, що статистика нам говорить про те, що більшою мірою такому насильству підвержені хлопчики, ніж дівчата. Але, в принципі, справді вік хлопчики? Так, да, більше хлопчики. Чомусь взагалі вважала, що дівчата більше потерпають, стають жертвами такого насилля? Статистика нам говорить трошки іншу ситуацію. Да, тому... А як говорити з дітьми про цю проблему? Як їх захистити? Розумієте, тут ситуація така складна. Головною причиною буде те, щоб дитину не налякати, намагаючись її якось убезпечити від такої біди. Але зараз, я як психіатр, я такими профілактичними заходами не займаюся, але у нас є психологи, медичні психологи, які кваліфікуються і спеціалізуються саме на таких аспектах. І вже дуже багато розроблено методичних літератури для батьків, для дітей, якісь посібнички, флаєри, які допомагають в такій ігровій формі, може у вигляді якогось короткого мультфільму, донести інформацію. Да? І ось я зі своєю дитиною також в системі «Нова українська школа» ми не раз переглядали такі ролики, що потрібно робити, якщо за тобою йде якась людина незнайома, зайшла за тобою в під'їзд. Тобто це дуже важливі такі профілактичні, соціально-профілактичні заходи. Незнайома людина, але ж в більшості випадків, як кажуть, статистика – це якісь родичі, знайомі, навіть неповнолітні друзі. Як тут бути? Так. Да, і ось такі моменти також прописані чітко в цих методичних рекомендаціях. Наприклад, є таке правило трусиків, що все, що в трусиках сховано, все це твоє особисте, і тільки ти можеш дати дозвіл на те, щоб доторкнутися, і ти можеш в повній мірі відмовити людині, яка б вона там знайома не була. Тобто це потрібно поважати особистий простір і навчати дитину змалечку, щоб вона розуміла, що це таке.